На радість школярам в Івано-Франківській школі номер 18 урочисто відкрили оновлений футбольний майданчик зі штучним покриттям. Одразу після офіційної частини його випробувала шкільна команда. В захваті від майданчику як дітлахи, так і педагоги, адже тепер у них з'явилось більше можливостей для фізичного розвитку молоді. Діти будуть мати вже навчально-тренувальну базу, будуть мати де займатися. При теперішніх умовах, наприклад, ранком виходимо на уроки, на трав'яному може бути роса, але штучне поле вже дозволяє. Ми вже будемо ранішні уроки проводити на штучному полі. 18-та школа стала першою в місті, яка отримала майданчик зі штучним покриттям. Однак це було ще у 2007 році. За цей час він сильно зносився, адже ним користувались практично всі, хто хотів. Тому зараз в дирекції задумались над тим, як не допустити повторення такої ситуації. Нам тоді робили велику шкоду. Сітка була зовсім інакша. Її легко було перерізати, зайти, нижча огорожа. Зараз я призначаю відповідальну людину, яка буде за це відповідати кожен день. Ворота будуть закриватися, будні дні стадіон буде відкритий від ранку до вечора, в суботу секції, а в неділю плануємо взагалі не використовувати. Оновлений майданчик обійшовся міському бюджету в більш як 1 мільйон гривень. Така ціна, пояснюють чиновники, зумовлена його облаштуванням. Надійніша основа, нова огорожа і найголовніше – покращене штучне покриття італійського виробництва. І це, переконує директор міського департаменту освіти і науки Ігор Максимчук, тільки перша ластівка цього року. Цьогоріч ми плануємо відкрити такі футбольні поля в 3-й гімназії, в 13-й школі, в 21-й школі, в 12-й школі. Це тільки так по пам'яті. І думаю, що, як на мене, кожен освітній заклад, який в місті Івано-Франківську, повинен мати сучасне поле зі штучним покриттям, за тим майбутнім. Також у профільному департаменті обіцяють взятися і за модернізацію шкільних спортивних залів, зробити у них ремонти та придбати необхідний інвентар. Максим Веприк, Андрій Гаргара, телеканал 402.